Кількість алкоголіків, додають наркологи, останніми роками на Хмельниччині суттєво збільшилася. Пояснюють, що така динаміка пов'язана з нервовим перевантаженням та фінансовою скрутою. У нас на сьогоднішній день, порівняно з минулими роками, кількість осіб, які вживають алкоголь, кількість осіб, які вживають наркотики, зростає. І саме погано тільки те, що ці особи вони себе не проявляють явно по тому питанню, коли вони консультуються в лікаря, тому що вони не звертаються за допомогою. А коли виникають такі стани, які потребують активного медикаментозного втручання або професійного нагляду, догляду, вони звертаються за допомогою вже в такому стані, коли треба робити йому інтенсивну терапію. Продавці у крамницях теж підтверджують, незважаючи на ціни, алкоголь завжди в попиті. Причому закономірність очевидна. Чим дорожче спиртне, тим ліквідніше продається дешевий і не дуже якісний товар. До того ж помічають, що алкоголізм молодшає. Щоправда, на камеру говорити не погоджуються, мовляв, це їхні клієнти. А лікарі переконані, пильнувати любителя оковитою мають в першу чергу родичі. Якщо людина не вживає спиртні напої довгий час, але потрапляє в ситуацію, коли їй приходиться бути в компаніях і пити, то виникає стан алкогольного отруєння, яке виражається в тому, що людина потребує себе сама зупинити, тому що розуміє, що це їй шкідливо. Якщо людина вже не перший раз має такі ексцеси до вживання симптоматичного вживання спиртних напоїв, у них розвивається явище алкоголізму. Вживати алкоголь чи зловживати їм? Ось Рубікон між нормою та шкідливою звичкою. Таку мудрість ми почули на вулиці поблизу магазину з спиртними напоями. Я з дитиною пішов, погуляв, все було добре. Так, 9 мая собі відсвяткували, так добре, все було гарно. Я думаю, що все добре в міру, тому я думаю, що грам 50 красного вина лишнім не буде. Якщо 1 травня, то десь з друзями, а якщо більш таке сугубо сімейне свято, значить в кругу своєї сім'ї. Ця проблема алкоголізму, вона не має свят, не має календарних днів. Чому? Тому що ці особи, які пристрасні до вживання алкогольних напоїв, вони являються тими особами, які мають таку небезпеку бути тими, що зловживають спиртними напоями, і чим більше, допустимо, вихідних днів, тим більше вони собі дозволяють такі вольності. Кирило Фільчаков, Михайло Габрух для інформаційного випуску.